Без черг під медичним кабінетом, а через чат. Надати меддопомогу хворій дитині тепер можна просто зі смартфону. Медики обласної дитячої лікарні запустили телеграм-канал «Доктор з телефону», де швидко та безкоштовно можна отримати рекомендації лікаря щодо захворювання. Як працює сервіс, дивіться в наступному сюжеті. 11-місячний Іван в обласній дитячій лікарні більш ніж тиждень. У малюка від народження гідронефроз. Це хвороба, через яку нирки збільшуються в розмірах. Мати Валерія каже, коли Івану стало зовсім зле, жодних рекомендацій від свого сімейного лікаря не отримали. І тоді почали шукати іншої допомоги. Натрапила на лікарський чат у телеграмі «Доктор з телефону». Думаю, в інтернеті я не дуже люблю шукати, щоб не накрутити себе лишній раз. Ну, бачила, звичайно, в Фейсбуці, що можна как бы в чате написать в Телеграме свои симптомы и связаться с врачом онлайн. Мне очень быстро ответили, и как бы доктор порекомендовал сходить на УЗИ. Ну, мы так и мы попали на госпитализацию. Мати описала всі симптоми хлопчика, і виявилось, малюку потрібна операція. Її провели і встановили хлопчику тимчасовий стент. Пощастило, що звернулись вчасно, наголошують медики. Смотрите, полость почки сократилась, видно, да, 7/63. И сейчас еще одну секундочку, малышек, все, лоханочки не видно. Телеграм-чат «Лікар з телефону» – це своєрідна швидка допомога, кажуть медики. Для того, чтобы хоть как-то минимизировать вот эти проблемы с логистикой у родителей, чтобы они смогли вовремя приехать, не потерять вот драгоценное время, мы и попробовали сделать вот этот социальный проект, где родители говорят о какой-то проблеме, даже совершенно простой на их взгляд, а мы уже понимаем, нужна им госпитализация, не нужна, куда отправить этого ребенка, с кем его связать. Сервісу менше 3 тижнів, та до нього вже приєдналися майже 500 користувачів. Пишуть сюди про різні захворювання та симптоми. А лікарі – від педіатрів і до урологів. Цілодобово на зв'язку. Окрім цього, батьки можуть перечитувати поради медиків і брати до уваги рекомендації фахівців. Здравствуйте, нужна консультація дитину 3,5 года. Вночі з середи на четвер почала підніматися температура. Збивали нурофеном. Утром после завтрака началась рвота. Начала гнать температуру до 39. Врач назначил нурофен, свечанальдин, регидрон и бетарген. В данном выпадку потребно продолжать давать жарознижующие препараты, обильное питье, и уже потребно сдавать загальный анализ крови и сечи, для того, чтобы разобраться в генезі цієї температури, так, це вірусного характеру температура, чи вже у нас є якийсь бактеріальний компонент. Лікарі прохають лише про одне – детально описувати стан дитини, чітко вказувати вік та вагу, а також які препарати вже приймали. Ольга Величко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».